Что за маневры там видите робот? Если что-то трещит, это едет ласточка. Тут головне питання, чи вона видужує нас. Що він їздить туди-сюди? Вітя, нас машина видержит? Она уже тихала. Пів дев'ятої ранку. Їдемо виступати перед хлопцями-бійцями. Здравствуйте. Так, шановні друзі, з'їжджаємо на Масани. Вот такая вот. Куда ты едешь? На обочине продавец кофт. Продавец пиджаков. Сейчас... Почем костюм продаете? Привет. Півгодини комфорту буде зараз. Смотрите, со скольки вот у нас пивное продают вообще? 12? Мы десь едемо. О, Чернігів закреслено. Кращі роки тут така пляшка коньяка стояла. Класна дорога пішла. Олександр Гатенко, місто Чернігів. Це я. Це добрий він. Ранок. Добрий ранок. Просто тут колбаса і печення, поэтому... В такому составі сьогодні ми виступаємо. Вместо Журавського от у нас чоловік. Ну, по суті, теж на сцені робить приблизно те же саме. Ти будеш на звуки, чи овчарка? Я буду намагатися зробити найкращим ваш виступ. Одно внимання, що це крахмал, мука може. Зараз слізати це буде. А що більше заканчується? Оце тор. Так, ну що, да, ну. Це... Один вже готов. Not bad. Ходять, хвилюються щось. Оце не хвилюється, це чужий постійно. Це нервно. Ти кожного дня виступаєш перед людьми зі зброєю. Are you ready? Друзі, ще раз оплески артистам, хто сьогодні до нас приїхав. Дякую. Ми вам дякуємо. Владі, ось сиди. Це не просто людина прийшла. Ми вже їдемо назад. На чий? Ну, жити, надіюсь, будемо в місті. Хлопці, розкажіть, будь ласка, ваш улюблений коментар під відео з нашим виступом. Сережа. Хто-нибудь каже тій дівчині, що у неї ні слуха не було? Про твою дочку? Да. Я не читаю коментарів. Ох. Сім'я виступила краще, ніж звичайно. Гарне завершення цього блогу. Це Сережа, який купив собі цвіти, начебто йому їх подарували на концерті. Вітаю тебе, Сережа. Дякую! Прикольний фетиш. Ми завершили, і єдине, що ми хочемо сказати, що ми дуже пишаємося такими людьми, як ми. Слава Україні! Героям слава!